Сумський міський голова Олександр Лисенко вчергове інформує громаду по найважливіших питаннях. По-перше, як завжди, підтримка військових і безпека для цивільних. Ми сьогодні працюємо над тим, щоб наша фортифікація, всі наші споруди фортифікаційні, вони були укріплені, і щоб також наші солдати, наші представники добровольчих формувань, вони в нормальних умовах мали можливість нести службу, і це все повинно бути облаштовано. Співпраця з військовими йде постійно, і ми розуміємо, що це повинно так і бути. Порозуміння серед депутатського корпусу щодо виділення додаткових коштів в цьому плані є. І на сесіях, на виконкомах ми постійно приймаємо рішення щодо збільшення допомоги нашим Збройним силам. Останнім часом ви бачите, що дуже багато лунає повітряних тривог, які лунають тільки і оголошуються тільки в Сумській області. Це каже про те, що ситуація напружена і треба всім бути уважними. Уважно слідкувати за своєю поведінкою, дітей, своїх рідних в вечірній час, в нічний час, не допускати порушення комендантської години, але також слідкувати і за повітряними тривогами, з'ясувати, де поруч з вами є об'єкт укриття. Нам можна зайти на мапу і на сайт нашої Сумської міської ради і подивитися, де у вас школа, яка вже облаштована. Опалювальний сезон завершено, а очільник громади вже заявляє про підготовку до зими. Війна – нестабільність. Треба убезпечуватись заздалегідь. Всім підрозділам, комунальним установам, комунальним підприємствам, всім структурним підрозділам готуватися не просто до опалювального сезону, а до зимового періоду. Це і лікарні, і школи. Всі повинні зрозуміти, що всі школи, всі лікарні, всі комунальні структури, комунальні підприємства, всі наші структурні підрозділи, всі приміщення, де послуги отримують сумчани, повинні бути облаштовані всім необхідним, безперебійниками, акумуляторами, генераторами, запасом палива. Ми повинні зрозуміти, що нам не тільки на перший тиждень повинні ці бути запаси і ця генерація бути в наших закладах. А ми повинні вже думати про місяць, про два. Тобто запаси повинні бути на всю зиму. Нині частина обласного центру залишається без гарячої води. Пан міський голова говорить, це робочі моменти. Зазвичай червень для Сум був місяцем профілактики і модернізації обладнання. Сучасні реалії внесли корективи. З'явилися ситуації, знову ж пов'язані з проблемами в системі енергопостачання, електропостачання загальнодержавному. І нам надіслали такий документ до виконання, по якому ми повинні зробити це на місяць раніше. Тому я всіх попереджаю, вибачаюсь, але я думаю, що тут всі розуміють, що вибачатися не потрібно, тому що це наша спільна справа вистояти, витримати і потерпіти місяць раніше. Але точно це буде один місяць, це буде тільки травень, це буде в червні, в липні і в серпні точно буде вода і точно буде в обох мікрорайонах. Наприкінці травня вступає в дію закон про відшкодування за пошкоджене окупантами житло. Всі об'єкти по Сумській громаді комісією обстежені. Закон запрацює і до виконання. Зараз по тій інформації, яку ми вже зібрали, робоча група над цим вже працює не один місяць. Ми готуємося до того, щоб впроваджувати вже цей проєкт по даному закону в життя і щоб люди отримали відповідну компенсацію. Також одне із джерел фінансування є міський бюджет, і ми розуміємо, що ми повинні приймати участь в цьому процесі, і ми це вже робимо. Ми робимо спочатку, коли у нас вже з'явилися можливості, коли ворога відігнали від нашого міста, і ми робимо це вже другий рік. Ми робимо це за рахунок коштів відновлення, часткового відновлення. Ми 10 мільйонів виділяли в минулому році, 10 мільйонів виділили в цьому році на те, щоб те житло, яке частково пошкоджено, щоб його відновлювати. І зараз ми над цим також працюємо. Триває робота міста з благодійними фондами, організаціями. Німеччина, Польща, а нещодавно додалися Сполучені Штати. Є багато пропозицій допомогти сумській громаді. Особисто можу зараз відзвітувати про співпрацю з містом Целі, з яким з 91-го року у нас відносини по співпраці як міста-побратими. Допомога надходить ліками, медичним обладнанням, меблями. Сьогодні ми зустріли чергову
чергову партію допомоги, і там три нові автомобілі, позашляховики, нові Toyota для наших лікарень. Перед цим, три тижні тому, ми отримали також 7 автомобілів для наших соцзахисту, лікарень, органів правопорядку, тобто які в місті слідкують за порядком, для тих структур, які займаються вирішенням інфраструктурних проблем. І також були ліки, і це місто Целя. Також спілкуємося з Гожевим Великопольським, з Любліном. І також ми на минулому тижні, поспілкувався з мером Сакраменто. Це столиця найбільшого штату Каліфорнії. В Сполучених Штатах Америки перша зустріч відбулася. І повірте, мені не треба було туди їхати. От ми вирішили таким чином, що, щоб не просто не гаяти час, а щоб і зекономити кошти, і та, в тому числі і час, тому що спілкування в нас відбулося нормально, так би, мов би, ми офлайн спілкуємося, онлайн поспілкувалися, я задав питання, він задав питання, відповіді друг другу надали, подивилися в очі і вирішили, що одразу дали доручення він своєму колективу, я своєму колективу для підготовки документів, для підписання меморандуму про співпрацю міст, і щоб Сакраменто і місто Суми були містами-побратимами. Ми зійшлися на тому, що перша допомога, і, мабуть, і в подальшому вона такою буде, це буде підтримка фінансами наших програм, наших проблемних моментів. Це обов'язково гранти, це обов'язково безповоротна фінансова допомога і пошук також тих організацій, які можуть також допомогти кредитуванням. Це з відстрочкою, з грантовою складовою і під дуже невеликий відсоток. Тобто така у нас плідна співпраця відбулася, десь хвилин 40 ми спілкувалися. Що стосується місячника благоустрою в Сумах, він триватиме. Ми подовжили на 2 тижні місячних благоустрою, він у нас завершався 12 травня, це п'ятниця. Я завжди кажу, що це 14-го він повинен, чи вихідні 13-14-го він повинен бути, тобто можемо так сказати, він планувався до 14-го, ми подовжили на 2 тижні, тобто до кінця місяця. До кінця місяця, до кінця травня, весь травень ми працюємо по наведенню порядку і закликаю всіх це робити. Наші служби будуть допомагати по вивезенню, якщо містяни збирають десь в якомусь місці сміття, складують, то ми будемо вивозити. Зв'язуйтесь з департаментом інфраструктури, вони все знають і будуть допомагати. До кінця весни ще в прибираннях. Кінцевий результат – Суми Ошатні і Заквітчині.